Олександр займається традиційними українськими бойовими мистецтвами, отже 42 роки. Є членом козацької перевізької паланки. Навчає молодь традиційні техніці запорізьких козаків в секції на базі турцентру «Мандрівник». Є одним з авторів ідеї створення козацької горниці. Козацькому роду нема переводу. Ми тут базували секцію «Сокіл Джура». Вона відображає усі напрямки гармонійно розвинутої лічності. Ми тут застосували багато гуртків по бойовому мистецтву, такі як боротьба на поясах, бойовий козацький гопак та навіть козацький рукопашний бій. Серед експонатів нової тематичної кімнати багато аутентичних старовинних предметів та об'єктів. Деяким з них давно минула не одна сотня років. Так, веретено початку ХХ століття, а також старовинну козацьку підкову центру подарували волонтери. Вони багато років беруть участь у пошукових експедиціях на полях боїв Першої та Другої світової війни. Приїжджали к нам на поїзкові наші організації, ребята з різних кружків туризму, приїжджали к нам, смотрели, як проводяться поїзкові роботи по Второй мировой войне. И когда вот стал вопрос о создании здесь казацкой горницы, мы отозвались, потому что во время экспедиции по Второй мировой войне мы находим также экспонаты более старые, более древние, которые представляют историческую ценность. Мы, в принципе, всегда их хранили у себя, потому что не знали просто, куда применить. Казаки – это вольные люди. Это, хранители государственности Украины. И сейчас то, что происходит на востоке Украины, в принципе, это тоже продолжение казацких традиций. Загалом на створення тематичної кімнати пішло 5 років. Люди власними силами та за допомогою волонтерів навели лад у приміщенні. Для нього ж вони потім назбирали експонати в етностилі. В центрі кажуть, їх горниця наразі перша і поки що єдина на весь Кривий Ріг. У місті ще козацької горниці немає в жодному закладі центру туризму. І ми вирішили зробити таку кімнату, в якій можна би було не тільки розповідати історію козацтва, але й проводити інтерактивні заходи. В кімнаті ми зможемо проводити і семінари, і форуми, і засідання, і екскурсійну діяльність проводити. В найближчий час колекція історичних артефактів козацької горниці розшириться. В центрі кажуть, двері для всіх бажаючих дізнатися більше про своїх героїчних пращурів відкриті. Олександр Фефілатів, Микола Нечепуренко, Перший міський.